Брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, 19 січня у нас велике свято Водохрещення, Хрещення Господнє. Ми завжди це свято зустрічали разом на пляжі нашого Чорного моря. Владика Діадор, Владика Віктор і інші священники освячували цей день море. І дуже багато тисяч одесітів зустрічались на пляжі, ми всі купалися. Кожен приходив по різній причині, але ми відчували це велике свято. І в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що зараз наразі ми не можемо перебувати на морі, і купання може закінчитися трагічно, після штормів можуть винести на берег і міни, і все. І це питання повністю знімається. Правоохоронні органи і наша влада, і також ми одностайно наполягаємо на тому, щоб одесити ні в коєму разі не ходили на море. Але ми не хочемо вас залишити без цього свята. Ми хочемо, щоб ця традиція обов'язково продовжувалася. І ми вам пропонуємо 4 локації, де ви зможете зануритися в хрещенській святій купелі. В Свято-Покровському Маріновському морському скіту ви зможете зануритися в купелі. Це у нас така спеціальна споруда, де знаходиться місце для того, щоб хрестити дорослих людей. А також у нас тут є святий істочник, і це свято ви зможете спокійно зануритися і потім прийти до трапезь, де наш отець Милетій по благословенню нашого владики буде зустрічати паломників, можна буде пообідувати і попити гарячого чаю і відчути це свято повністю. А також Свято-Успенський кафедральний собор, отець Іоанн Настоятель зустрічатиме. У нас є там купель для дорослих людей, де зможуть спокійно зануритися. А також храм в честь святого Олексія Чоловіка Божого на Молдаванці. Там також отець Павел, наш благочинний, буде зустрічати. І на Французькому бульварі храм в честь Андріана Наталії, наш отець Максиміан все приготував для того, щоб ми всі змогли спокійно, безпечно зануритися, помолитися, відчути те, що ми завжди відчували. І саме головне, не втратити дух свята Хрещення. Ну, а зараз підемо подивимося, як буде отець Мілетій нас зустрічати. Зараз ми знаходимося біля Хрещенської купелі. Тут є наліво і направо проходи. Наліво у нас йдуть дівчата. Як ви бачите, така гарна у нас тут обстановка, є басейн, навіть відносно глибокий, на вистачить на багато людей, а також є роздягальня на другий поверх, куди можна буде піднятися, спокійно передягнутися і спуститися, і окунутися, і потім вернутися назад щасливим і сухим. І також чоловіча, теж саме все, і всіх запрошуємо. Це було зроблено для того, щоб хрестити дорослих людей, а також, щоб в освячену воду істочник люди могли, коли приїжджають в Колумбус, обов'язково зайти. А тепер вона нам дуже знадобилася в цей такий військовий час. Тому запрошуємо і віримо в те, що тут ми станемо трошки щасливіші, обов'язково. І зараз ви бачите за моєю спиною місце, де можна не лише там скупатися, а можна ще й попити святої води. Тому ви зможете після того, як покупалися, попити святої води, а також набрати з собою додому і окріпити ваші будівлі, в яких ви живете, щоб ніяка ракета, ніяка міна, ніяка війна не тронула нашу домівку. Знаходимося в трапезному залі, де браття монастиря
Тут снідає, обідає, вечеряє. Хочемо нагадати, що Маліновський скіт уже більше 300 днів кожен день кормить наших військовослужбовців, які знаходяться на постах. І на свято Хрещення Господня ми також вас запрошуємо. В цьому трапезному залі вас будуть зустрічати такі прекрасні люди, як тетя Лілія, яка буде готувати обід. Тетя Лілія, ну розкажіть, що у нас буде за їжа на це велике свято? Гарячим чаєм. Булочки, борщ, каша, салат з капусти. Ну, всіх нагодуємо. Як ви бачите, друзі, ми підготовимось на самому високому рівні. І в нас є професіонали такі, як тетя Лілія. Кстати, чим годуєте сьогодні наших військових? Каша пшенична, салат з капусти, котлети м'ясні. А там щось осталось? Ні. Так, підемте, мене теж гостити. Отож, Одеська єпархія підготувала для вас 4 локації. 4 місця, де ви зможете в справжньому форматі і з душою відсвяткувати свято Хрещення Господнє. Покровський, Маліновський скіт, де буде все для вас. І купіль, і чай, і найкращий борщ. А також наша екстрена швидка допомога, яка буде чергувати. І надіюся, і вірю в те, що вона буде тільки дивитися за тим, що буде відбуватися. А також Успенський кафедральний собор, це в центрі міста. Олексіївська площадь і Андріана Анталі на Французькому бульварі. Ми все для вас підготовили. Від вас потребується тільки одне – розповсюджити відео, розказати близьким і приїхати на це свято. З вами була Одеська єпархія. До зустрічі і дай Боже нам всім мира, любові і достатку.